До поліції надійшло повідомлення від рятувальників про загоряння автомобіля у селищі Буштино Тячівського району. Правоохоронці під час здійснення огляду місця події виявили ознаки умисного підпалу. Власник автівки «Шкода Октавія» розповів, що ввечері припаркував своє авто біля будинку, а вранці йому зателефонував сусід, який першим помітив, як горить машина. Оперативники встановили, що до підпалу може бути причетний 38-річний раніше судимий за майнові злочини односелець потерпілого. Його швидко розшукали та затримали. Свої дії фігурант пояснює неприязними стосунками з власником авто. За скоєне йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування у справі триває, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області.